У центрі Бродів за допомогою автовешки проводять ремонтні роботи. Більше інформації у наступному сюжеті. Біля храму Воздвиження Чесної і Животворящого Хреста міста Броди навпроти проводяться ремонтні роботи щодо заміни покриття під дахом приміщення відділу соціального захисту населення. Використовуючи для цього вагонку, майстри покращують частину покрівлі. За досить короткий термін роботу проводять якісно. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».